В аудиторіях та коридорах механіко-математичного факультету розташовані локації, які представляють науковці. Учень Миколаївської школи номер 31 Мирослав Холматов сьогодні в ролі Ісака Ньютона. Хлопець розповідає про відкриття вченого. Ми бачимо білий світ, призму і розваження білого світу на цвіта радуги. Це своєго роду дисфункція світу. Тобто розваження білого на цвітне. Де ми можемо бачити це в природі? Это элементарный дождь и радуга после дождя, где свет солнца выступает белым светом, капли выступают призмой, а радуга уже, как говорится, конечный результат при разложении света на цвета радуги. Олександр Клімкін – 11-класник економічного ліцею номер 2. Хлопець в образі Дмитра Менделєєва розповідає про захоплення науковця виробленням валіз та маловідомі факти про нього. Я хочу розповісти те, чого люди не знають, чого не чули і чого не пишуть у підручниках з хімії. Наприклад, Менделєєв був біологом, вивчав різноманітні рослини, знав практично всі з них. Їздив на конях. І насправді він присвятив своє життя не хімії, як всі вважають, а фізиці. Він був фізиком, але викладав хімію. Ми приїхали подивитися свято фізики. Подобалось, що різні вчені, дуже сподобалось. І що нас так привітно зустріли. Хочу познайомитись з робототехнікою, бо мені це подобається. Відкрили фестиваль у актовій залі університету. Учасників нагородили відзнаками. Студент третього курсу механіко-математичного факультету Національного університету імені Василя Сухомлинського Олександр Толмачов отримав кубок міського голови за свою дослідницьку діяльність. Приклав дуже багато зусиль, щоб отримати це. Я ніколи не опускав руки, я завжди з гордо піднятою головою рухався вперед через важкі перегради, та це вийшло в мене. Під час фестивалю працювало 14 наукових студій, а до участі у фестивалі зареєструвалось 350 учнів різних шкіл Миколаївщини. Взагалі ми є проєктом відкритим. І мета нашого проєкту – пошук, розвиток, підтримка і супровід талановитої обдарованої молоді. Сьогодні ми хочемо, щоб школа стала школою радості для дітей і щоб наші заходи стали поштовхом до зацікавлення дітей в майбутньому в наукових дослідженнях. 50 переможців фестивалю відвідають музей цікавої науки в Одесі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.